не знаю, професійна чи не професійна, але в будь-якому випадку сваха. У неї великий досвід. Сваха міжнародного рівня. Професійна сваха міжнародного рівня, пані Стелло, вітаємо вас. Кажете ви, міжнародного рівня, а якось отримують кваліфікацію, дають? Є якийсь центр, який, так би мовити, сертифікації? На жаль, сертифікатів нема, але, можливо, відгуки, поради або... реальні результати будуть оцінюватися сертифікатом. Як насправді працюють свахи, насправді? Як можна їхню роботу побачити? Так, от як Лістерман відчути. Працює, ми знаємо. Як працюєте ви? Ну, Лістерман – це конвейер, на жаль. А тут штучна робота, тут не буде такого. Ювелірна робота, правильно? Так. Хто до вас звертається переважно? Чоловіки, жінки? Жінки. Жінки. І жінки. Більш старшого возрасту. Ага. А старшого – це скільки? От яка вікова категорія? Не за бальзаківські, а трохи більше. Ой, за 40. За 40? Мами звертаються по дочок, так? Так, звертаються. І інколи зразу просять і мене, і її. А як от відбувається процес зведення? Як ви зводите? До вас звернулася жінка? Конкретно, от приходить, там привела там мама доню, каже, ви йдете заміж. І от що ви починаєте робити? Ну, спочатку, звичайно, побажання. Так. Який він має бути? Ви збираєте анкету? Чекайте, дайте так, записую, звичайно, тому що в пам'яті все не втримається. Розумієте, якби майбутня наречена свої побажання не казала, але десь приховано в неї є, щоб він був і гарний, і молодий, і з досвідом. І багатий. І здоровий, головне. Обов'язково. Ну, от вона вам написала свої побажання. А написала, щоб він був працьовитий, відвертий, щирий, правдивий. Але під цим, треба розуміти, буде інші побажання. Тому інколи треба поспілкуватися з матусею, щоб дізнатися дійсно правду. Ну, ось ви дізналися правду. Як відбувається процес зведення? Ну, розумієте, це інколи цілий сценарій. Були, наприклад, такі ситуації, коли я домовляюся з... нареченою майбутньою, десь пройтись або по крамницях, або навіть дуже добре сходити на базар. І ось коли ми з важкими валізками йдемо, я зустрічаю потенційно нареченого. А чоловіки йдуть і такі, яка сильна жінка, стільки продуктів. Давайте допоможу. І це вже буде той маленький контакт, який, можливо, пізніше і приведе до знайомства. Тут треба дивитися по ситуації. Стелла, який ринок потрібно відвідувати в Києві? Невже отой... Не Бессарабка, не Володимирський. А який? Я собі, чесно кажучи... Це до Лібермана, з тими ринками. Лістерману. Я, чесно кажучи, от в мене була ситуація, коли я дві торби несла, два пакунки з базару, до речі, з кишені, і якось жоден до мене не підійшов. І не ваша проблема, тому що, на жаль, чоловіки інколи бажають допомогти, але бояться отримати. Я сама, я можу. Тож, мабуть, такий вираз на обличчі був. Так, і ви ж несете їх, ви ж їх несете. Ви ж не стоїте і не чекаєте. Потрібно з посмішкою нести дві сумки важкі. Ні, треба, шукаючи, можливо, погляд. З нольбою в очах, хто так, нам? Так, і це більш дієво, ніж я можу і я сильна. Тобто треба так от поставити посеред супермаркета, посеред дві торби здоровені, причому набрати, аби чого, аби вони були здоровені. І стати, от, і мовчки виглядати, хто ж допоможе. Молодий чоловік, допоможіть мені, будь ласка. А він такий, ой, радикуліт, радикуліт. Так ви знаєте, так і я. І таке теж буває. Таке теж буває, тут нема що. Так і я можу походу стати. А у мене, от, найголовніше, що потрібно дізнатися мені прямо зараз. От якщо сваха, то я більш ніж впевнена, що ця людина має бути дійсно компетентна і дійсно успішна в цій справі. Наскільки добре у вас складаються стосунки з чоловіками? Ви сапожник без сапог? Ні. Так, добре. У вас все нормально. Чому жінки не можуть вийти заміж? Чому, на жаль, багато складових не можна так сказати, тому що вона товста. Або тому, що вона не має житла. Дуже часто це будуть неправильне сімейне виховання спочатку. Немає сімейної рольової моделі, правильно? Так. І це одна з складових. Інша, вона багато років сама і вже забула, як воно є. Дівчата. А як ви відноситесь до ось таких ефективних методів знайомства, таких як, наприклад, інтернет, до сучасних? Розумієте, в мене дві категорії брачуючихся. На жаль, молодь самостійна у виборі партнерів. Їм дуже важко щось підказати. Вони інтуїтивно, комп'ютер, друзі, вечірки.
моя категорія більш дорослі жінки, які, ну, не те, що не розуміються на комп'ютері, але на своє враження, перше враження і відгукуються. Скільки пар, яких ви познайомили, так, живуть разом щасливо, скажімо, чи просто живуть разом? Ну, скажімо так, без шлюбних обов'язків, без реєстрації, більше 25. Угу. Скільки вони вже разом живуть? Ви досліджували? Ну, в мене 7-8. 7-8. І ще, Стело, чи потрібно знайомитись через інтернет? Тому що, ну, такі бувають. От. На жаль, мій досвід підказує 1% вдалих шлюбів. Ой. Все інше, на жаль, це перше враження, там, відгуки серця. Цілі особливо, а вони в інтернеті, я так розумію, не настільки романтичні. Хлопці приховують багато чого, а інколи фотографії. Стело, дуже вам дякую. Ми маємо, на жаль, вас покинути, тому що нас чекає детектив. Вже. Детективна історія буде так. В ранкових курасанах. Дякую, ти, дівчата, будьте сміливі. Дякуємо вам. Дякую. Ви чекайте, ми ще з вами залишаємось. У мене ще таке до вас питання останнє. Скажіть, а яка у вас була найфантастичніша оця історія, коли ви звели прямо і якась така пара, ніби принц і принцеса? От казкова. Ну, в 40 років вже, на жаль, я не можу сказати про ну, принців. Королева. Королева. Може, така алегрова якась була? Алегрова. Ну, в мене було знайомство, коли жінка була, скажімо так, голубої крові і познайомилась з звичайним чоловіком. Сантехнік? Ну, не сантехнік. Чим він займався? Ну, сантехнік, ремонт автомобілів, але слесар-ріхтовщик, але не своїми руками. Він як ну, організатор бізнесу. І останнє, я тут буквально пораду, моя подруга не заміжня. Ви от бачите, як от жінці так вийти заміж? От 5 коротких порад. Таких перша бліц. Порада. Запам'ятайте назавжди. Пункт номер 1. Чоловік завжди правий. Зрозуміла? Друга порада. Ну, якщо він не правий, дивіться пункт 1. Це не обговорюється, так, другий пункт. Другий. Не бійтеся першою подати якусь зацікавленість. Да, зацікавленість. Спитайте, ой, які у вас гарні окуляри. Ага. Так, або де ви робили зачіску? Третє. Посмішка. На жаль, чоловіки, ну, не те, що бояться, але похмуре обличчя – це проблеми. Це... Ну, зрозуміло. Юля, почни хоча б з трьох. Стело, дуже вам дякую. Ми передаємо слово нашим колегам, які вже влаштовують детектив.